Звіробій після дощу. Повторне цвітіння. Такий красунчик. Бачите, капельки води всередині. Це ж треба так. А ну зараз тут ще у мене один кущик. Це теж після обрізки. Я обрізала, вже висушила, а це вже повторне цвітіння. Отаке сонечко. Дощ у нас сьогодні цілий день. Ні, там краще видно, бачите? Тут вони собі кохаються. Ліатрес. У всій красі. Ох, і гарна квітка. Не пожалієте, коли у вас, коли заведете собі її. І ось кермек. Оце було якось такий кущик. Мабуть, насінь, чи одинакові, чи трошки цей яскравіший. Це вже відцвів. Але не знаю, шановні, чи буде насіння, чи ні. Бо це вже останнє висіяло, яке у мене було. Ділила потрошки, ділила. Ну, це якісь низенькі, хоча разом садила. А це ось пізніше зацвіла. Зацвів. Ну, сухоцвіт. Оце така краса. Ну і синій, він довго тримається ось тут з звіробоєм поряд. Після дощу так гарно, свіжо, але вже відчувається подих осені. Вже чути, вже і холодніше, вже, по-моєму, цю ніч було 12 градусів тепла. Ось це купляла, то сусідка дала ото красавчика, а це купляла як білий. Бачите, оце вони продавали як білий, ну, такий вже то такий, що зробиш. Серед 40 цибулин було, мабуть, 5 білих. Оце краса пахуча. Ну, це так, як кажуть, пішла закривати теплицю, пішла подивилась. Чи не повалило, сьогодні був вітер такий, дощ з вітром. Так думаю, ну все, кукурудзи мої впали, чи соняшник. Тож змагаються вони, хто вище. Ну, вже кажуть, завтра погода буде, але ще бачите таке після дощу. І зразу прохолодно становиться. Дуже гарно, дуже задоволена, що ехінацея вже у мене квітує. Потихенько розмножуємо, живцюємо, сіємо. Ось який полин красавчик. Красень. Ну так. Уже вечір спускається, бачите. Там сонечко ще пробивається із-за церкви. А там церква між деревами якраз. То сонечко ще пробивається, а так у нас вже тут сіло не видно. Отак, так що дотепли. Ой, покажу. Розцвів красавчик. Ой, яка гарна квітка, подивіться. Крокосмія. Бачите? Родич. Родичка чи родич, це гладіолусів. Гладіолус у мене хворіють, а крокосмія вона як гарно зацвіла. Викинула стрілочку. А так, помідор вже обрізала, бо вже то, що є, тут тикнула, аби місце пусте не було, а він, дивіться, що крокосмію чисто закрив, там теж дві стрілочки є. Не знаю, може і викину, обріжу. Але шкода, вже такий ось-ось. Це грушечки, грушевидний. От розцвіли флокси. Бачите, отакі флокси. Всі одинакові вже порозцвітали. Ось тут, бачите. І такі самі, ось там теж. І
інші десь там перед, біля теплиці. Всі одинакові. Ну, впевно, що всі від сусідки. Та й. У неї один колір. Можна зараз подивитися, де цвітуть і наживцювати. Вони гарно живцюються. Отак, шановні. Ну все, бувайте здорові, спокійної ночі, гарної днини.